1 мільярд 100 мільйонів гривень. Таку сумарну кількість коштів задекларували 247 депутатів монобільшості. 90% з цих грошей – готівка. При цьому враховувались лише грошові активи депутатів. Цікаво, що 153 народних депутати «Слуг народу», а це 62% усієї фракції, офіційно є мільйонерами. Найбагатший серед «Слуг» Олег Воронько – 123 мільйони. Далі йде Олександр Сова – 79 і 38 мільйонів гривень у Андрія Геруса. А от серед найбідніших – Єлизавета Богуцька. Любительниці в'язаних масок – всього 66 тисяч гривень.